Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Зараз хотів би кілька слів сказати про те, в якій реальності ми з вами стали жити, на мій погляд, і що необхідно зробити для того, аби людяність нас не покидала. І усі ми були єдині у найголовнішому, що Україна для нас понад усе. Сьогодні ми дуже часто жалкуємо про те минуле, яке розділило нас 24 лютого до та після. Після ще не наступило. Те, що було до 24 лютого, воно вже пішло. І ми не можемо його змінити. Ми не можемо впливати на майбутнє, бо воно попереду. Але хоча б маємо намагатися це зробити. Намагатися змінити майбутнє, вірніше вплинути на майбутнє зусиллями сьогодні. Знаєте, я особисто, чесно кажучи, не хочу жити тим минулим, яке було. Я хочу жити сьогоденням, бо і світогляд помінявся, і відношення до людей. Сьогодні, мені здається, найголовніше, що змінилося, хочеться ще більше вірити в людей, які є поруч. Вірити в те добре, що є в людях. І щоб цієї віри ставало усе більше. Але дуже часто, на жаль, ми і сьогодні спотикаємося. Сьогодні знову, на жаль, десь проскакують ті срачики інформаційні, не лише, які нас роз'єднують і які не дають швидше і, головне, краще, якісно вплинути на те майбутнє, яке попереду нас. Я впевнений, що воно буде. Нам сьогодні вже не треба, знаєте, сльози, співчуття. І це найголовніше. Нам сьогодні, мені здається, треба відчуття тих реалій, які навколо нас. Відчуття реалій, які допоможуть вистояти і надалі, і йти крокувати вперед. Оце найголовніше. Відчуття реалій. Лише вони зможуть нам допомогти подолати те, з чим ми сьогодні стикаємось. Сльози, звичайно, будуть. Але давайте після того, як ми переможемо. Витріть сльози. Віра і довіра до людей, до тих, хто навколо нас. Мені здається, це сьогодні найголовніше. Його має ставати все більше. Я всіх хочу обійняти, хто залишається максимально чесним перед собою і перед людьми. Хто вірить і довіряє. Хто живе реаліями, які б гіркими вони не були. Давайте жити реаліями. Пам'ятати, що Україна понад усе. Я навіть сьогодні про вражин не скажу, бо це реалії. Їх багато навколо нас. Десь там, за Порєбріком, поруч. І навколо нас. І таке сьогодні є. На жаль, не всі змогли вистояти. Але все буде добре. Ви ж пам'ятаєте? Бережіть себе та своїх близьких. Слава нації! Смерть ворогам!